Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Найбільша козацька булава в Україні – бої гладіаторів та народні танці. На оглядовому майданчику археологічного городища «Дикий сад» відбувся захід Героя України крізь віки. Свято приурочили до дня народження Миколаївської області. Тетяна Шмакова, гостя свята, говорить, сподобався одяг акторів. Ось вони, хлопчики, захоплені. Подивіться, як вони одягнені, як вони займаються цим. Це вже добре, що ось ця молодь, вона дійсно чимось цікавим займається. Мені дуже приємно. Участь у реконструкціях беруть члени історичних клубів з міста та області. Тут зібралися асоціація реконструкторів Миколаївщини і наше вільне козацьке товариство з області. Тут представлені хлопці з Вознесенської, з Нового Бугу, наші миколаївські козаки. Наша мета – показати героїв, захисників України, людей, які билися на цих землях, жили на цих землях. Ті культури, ті прошарки культури, ті прошарки бійців, які були тут із початку заснування цих земель, тобто від варварів, від кимерів, від тих людей, які тут були, до українських наших вільних козаків, до сьогоденних наших бійців-захисників нашої України. Розпочались бої. Отже, дуже ризикований бій зараз, ви можете бачити, між нашими варварами. Подивимося, хто переможе. Дуже досвідчений боєць чи його молодий опонент. Тімахер зараз атакує Бормелона, який озброєний великим щитом. Сергій Касьянов в образі гладіатора брав участь у двобоях. У мене образ гладіатора, який представляє Демахера. Він, ну, як можете бачити, в кольчугі, два поножі, стальний шлем і два мечі. Один кривий клинок, другий прямий. Кривий клинок зветься Сіка, він для того, щоб заходити в противнику за щит і колоти його. Після двобоїв козацькі розваги. Антоніна Квасниця в клубі козаків, її звуть Тоня Козачка, виконала танець зі зброєю. Пляс, який показує бойовий танок з бойовими рухами, використовуючи зброю, ну, справжню загострену, тобто бойову. Показали миколаївцям і 100-кілограмову козацьку булаву. Її автори говорять, що більшої та важчої в Україні немає. Один з тих, хто її створював, Юрій Шевченко, розповів про значення цього символу. Це 20 шипів і 21 великий. 19 районів області і 20 місто Миколаїв. От так от 20 шипів – це є єднання громад Миколаївської області і спільна мета. Чоловіки намагаються підняти булаву. Один, два, три, чотири. Атмосфера, ось ця енергетика, ось ці приємні емоції – мені дуже сподобалося. Дівчатам пропонували танець з хусткою. По-перше, не підготовлений, тому важко, але цікаво спробувати, особливо з чоловіком, козаком, який спробував, потрібно було відібрати косинку, старалася, як намагалася, щоб все ж таки перемогти. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. На все добре.